згадуватиму на подвиги літописів українського воїнства безліч битв і дат, гідних стати Днем захисника Вітчизни. З 1999 року свято Покрови в Україні відзначається як День українського козацтва. День захисника України започатковано 14 жовтня 2014 року президентським указом, а з 2015 року є державним святом – святом українського війська. День захисника України. Сучасне військо України, яке наслідує традиціям оборонців України попередніх епох, вважає за доречним цей день мати за своє свято. Козацьке самоврядування вільних людей завжди допомагало відновлювати державу, виховувати молодь і бути готовим до збройного опору, про що показали події на Майдані 14-го року. Це було справжнє козацьке самоврядування та кількість добровольців-волонтерів, які допомагали нашим збройним формуванням на війні з російським агресором. Козацька ідея – це внутрішній стан воїна та готовність до жертовного служіння Україні. Кабінет міністрів своєю постановою номер 885 створив Координаційну раду з розвитку козацтва в Україні. 28 грудня 2016 року міністр оборони як голова цієї ради затвердив штатний розклад Координаційної ради, до якої увійшли заступники міністра внутрішніх справ, молоді та спорту. Серед козацьких організацій в Координаційну раду увійшли козаки, організації яких брали участь на Майдані Гідності, козаки, які безпосередньо брали участь в російсько-українській війні та були волонтерами, а також займаються вихованням молоді в національному патріотичному дусі. 2 лютого 2020 року Координаційна рада затвердила відзнаку певного зразку та обрала нагородну раду на чолі з Андрієм Мойсеєнко, атаманом Київського козацького полку імені Тараса Шевченка. Сьогодні козаки отримали відзнаки Координаційної ради з питань розвитку козацтва за те, що вони виконали свій головний звичаєвий обов'язок, козака, зі зброєю в руках боронили Україну. Мета цього заходу була ще одна – це збереження, висвітлення історії українського козацтва за останні роки. Пройшла ціла епоха, яка стала вже історією і стала частиною сучасної військової історії України. Нагороди отримували добровольці, військовослужбовці, хлопці, які служили в багатьох підрозділах і тим самим славили українське козацтво. Сьогодні Михайлівському Золотоверховому монастирю було представлено до нагородження 38 козаків і козачок. Із них 9 посмертно. Трьом козакам, родини яких не зможуть забрати нагороди, ми передамо їхні грамоти і відзнаки Координаційної ради в музей Другої світової війни. Там є експозиція козацтва в сучасній війні. Ці фонди, так, вони є, ну скажімо так, джерелом для створення різноманітних виставок та експозицій. Для прикладу, за темою «Війна» на сході України, російсько-українська війна, в нашому музеї з 2014 року відбулося більше 10 виставок. Причому іноді відбувається, що деякі виставки відбуваються паралельно, тобто фактично по дві виставки. І, звісно, ці експонати, які сьогодні були передані до нашого музею, в майбутніх виставках і експозиціях будуть задіяні. Дякуємо отаманам, які подавали своїх бойових побратимів на нагородження до Координаційної ради, і чекаємо від інших козацьких організацій, проукраїнських, з подання на нашу нагородну раду ми будемо розглядати і обов'язково всіх нагородимо. Всім дякуємо, слава Україні, слава українському козацтву. З нагоди Дня українського козацтва, Дня захисника України, Координаційна рада з питань розвитку козацтва в Україні нагороджує козаків, захисників, і серед них вінничани. І мені приємно бути тут і отримати нагороди за вінничан, захисників, і сьогодні продовжують служити в Збройних силах України. Серед них Березовський Юрій. Православна церква України завжди була з українським народом і на сьогоднішній день теж є з українським народом.
Михайлівському Золотоверховому монастирі щодня звершується богослужіння зранку, ввечері, і ми молимося щоденно за наших козаків, за наших захисників української держави, за тих, кого вже між нами немає, і за тих, хто сьогодні продовжує захищати територіальну цілісність і незалежність нашої української землі.